Дитячий театр «Сорванці» підтвердив звання «Народний». Це найвищий титул для всіх творчих колективів. За 28 років в театрі поставили більше 60 вистав різних жанрів. Це і комедії, і фарси, і буфонади. А нещодавно знов прем'єра – «Поетичний політ». Колектив показав журі та глядачу два дуже складні твори, які художній керівник театру Олена Вартанян об'єднала в один спектакль. Новый спектакль – спектакль-эксперимент, потому что он создан не по драматургическому материалу, а по поэме и балладе. Баллада Роберта Рождественского «Баллада о крыльях» и поэма Анны Ахматовой «У самого синего моря». Этот спектакль-эксперимент в том, что здесь очень гармонично сплетена красивая пластика, хореография, невероятно великая поэзия двух гигантов, метров поэтического мира и красивейшая музыка Игоря Стравинского и Александра Арутюняна. Крыльев радужных таких земля не видывала, и наделых мужик с них наважничает. Приємно розповідати про акторів театру, коли його учасники – талановиті діти. Магія рухів, чарівні образи – все було дуже стильно. І мені стало цікаво, як молоді актори самі бачать цей спектакль, його символи і персонажі. Адже поки ми діти, ми особливо щиро віримо у мрію. Мой герой – парень, мечтатель, решил научиться летать і пытается, так сказать, толкать свою мысль в массы. Нужно мечтать, нужно стремиться к своей мечте, идти к ней и добиваться цели, несмотря ни на какие преграды. В нашем спектакле мы все народ, который пытается этого мечтателя, нашего главного героя, немножечко загнобить, опустить, не дать ему добиться того, что он хочет. Но, несмотря на все это, он добивается своей цели и он взлетает. Без мечты не будет никакой цели и ничего не достигнешь. Приємно, коли дорослі довіряють нам, дітям, такі серйозні теми, бо вистава «Поетичний політ» схожа на казку, але має глибокий і серйозний зміст. Заставляють, пожалуй, задуматися о том, що в житті важливо, о том, що люди посторонні, вони приходящі, уходящі, а рідні, вони завжди залишаються рідними. Как за душу тронуло, я прям так вот мурашки по коже, вот реально очень сильно понравилось. Я очень рада, что нас пригласили. Хороший спектакль, музыка очень красивая, мне особенно понравилась. Музыка такая постоянно меняется, и она как бы передает тоже смысл. Не только игра актеров, музыка тоже многое передает. Глядачі розповіли, отримали велике задоволення від побаченого. Вони і співчували, і раділи, і навіть плакали разом із героями під час спектаклю. Діти як вовлікають зрителя в сам процес спектакля, і як будто би ти участвуєш в ці всі волни, ти відчуваєш і переживаєш вместе з ними, і сопереживаєш. Потрясаючий спектакль, і ну, просто невероятно, як от таке відчуття, що от мурашки по тілу з першої хвилини до останньої хвилини. Це було просто потрясающе. Впечатление потрясающее, просто я тоже плакала, и ну, я просто была вся там в спектакле. В душе остался прекрасный отпечаток, меня удивила глубина этих произведений, насколько дети смогли донести эту глубину произведений, насколько они смогли вовлечь в это действие.
Звичайно ж, діти, які грають в театрі «Сорванці», мріють про дорослу професійну сцену. Мріють стати відомими режисерами та акторами. А керівник театру Олена Вартанян говорить, вона почуває себе щасливою, коли мрії її вихованців збуваються. Вони працюють в театрах, працюють художниками, працюють дизайнерами, працюють актерами, режисерами. І я вважаю, що це найбільше досягнення. І, глядя на сьогоднішніх сорванців, я теж сподіваюся, що ці маленькі перышки полетять і превратяться в огромні крилья, а я буду дивитися і восхищатися своїми великими птицями. Настя Садома, Тіп-Топ новини.